За четвертою школою іде повномасштабне будівництво багатофункціонального спортивного майданчику. За які кошти реалізується проєкт та що планують побудувати, запитали в директора навчального закладу Олени Резан. Будівництвом охоплено зараз більше гектару площі нашої навколо школи. Маленький майданчик на західній стороні – це так званий мурашник комплекс. Ми його змогли придбати на кошти, виділені до 20-річчя закладу. Звичайно, ми бачимо, що він яскравий і призначений для вікової категорії дошкільників і молодших школярів. І коли цей майданчик побудований, ми побачили, що не вистачає, не охоплено і залишається група більш старша вікова. І, звичайно, цей майданчик викликав і зацікавленість і молодих мам, які приходять з малечою сюди гратися. А от для діток від 10 і, скажімо, для людей до 90-100 років не вистачає чогось в цьому регіоні, і ми раді, що стали учасниками відбору, який був оголошений у квітні 2019 року, згідно з постановою Кабінету міністрів, фінансування і отримання субвенції для будівництва або реконструкції спортивних майданчиків у загальноосвітніх навчальних закладах. Проведено було опитування серед школярів, батьків, це все було розміщено в доступі в соціальних мережах, було вибрано не так багато локацій, близько 14, і були вони і подані для розгляду виконкомом, щоб подати до Кабінету міністрів це замовлення. Загальна сума субвенції складала близько 16 мільйонів. Славутич отримав найбільшу частину коштів, тож на будівництво спортивного майданчику за четвертою школою було виділено 6 мільйонів 904 тисячі 110 гривень. Майже 2 мільйони виділив і місцевий бюджет. І наразі будівництво йде шаленими темпами. Виконавцем робіт є компанія «Промкомплект». Вони досить якісно виконують роботи вчасно. Можу єдине сказати, що дай Бог ще погоди постояти, тому що зрозуміло, що всі бетонні оці зараз роботи, які ведуться і пов'язані з фундаментом, це все вимагає якоїсь певної стабільної погоди. Вчасно, постійно, навіть по суботах працює бригада. Я думаю, що вчасно закінчить, бо серйозно і якісно виконується робота. Незвичайно мені судити, наскільки це все відповідає всім стандартам, у них за ними є кому наглядати. А із того, що я бачу безпосередньо в контакті працюючи з прорабом і візуальному контролі, та я бачу, що все здійснюється вчасно і якісно. На загальну суму 8 мільйонів 217 тисяч 426 гривень до нового року за четвертою школою має з'явитися спортивний майданчик, що включатиме в собі зону з тренажерами розміром 18 метрів на 9 метрів, з покриттям із поліуретану на різні групи мишць, два тенісні столи, майданчик для воркауту розміром 10 на 13 метрів з поліуретановим покриттям, легкоатлетичні доріжки із штучним покриттям довжиною 200 метрів та шириною 2 метри 10 сантиметрів. Функціональний майданчик розміром 24,7 метрів на 13,2 метри з покриттям зі штучної трави з розміткою під баскетбол, мініфутбол та волейбол, а також бруси-турніки для маломобільних груп населення та людей з обмеженими фізичними потребами. Я думаю, що буде не тільки наші уроки фізкультури, буде і задіяні діти ліцею, і, звичайно, ті, хто люди даного мікрорайону ведуть здоровий спосіб життя, їм теж буде цікаво у вільний час позайматися на нашому спортмайданчику. Отож, після зими запрошуємо славутичан до занять спортом. Тим паче всі умови для комфортного перебування на новому спортивному майданчику будуть створені, у тому числі і доступ до туалетів. А з метою попередження випадків вандалізму будуть встановлені камери відеоспостереження, аби на тих, хто любить ламати та нівечити все нове, за їх діяння чекало гідне покарання.